Доброго дня! Сьогодні я б хотіла вам зачитати вірш Володимира Сюсюри «Любіть Україну», вірш про мою рідну землю. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мовою її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.